Нещодавню хвилю кібератак, від яких постраждали понад три десятки країн, влаштували хакери з Росії. Такого висновку дійшли журналісти шведського телеканалу SVT. Йдеться про понад 1,5 мільйона електронних листів у вигляді повідомлень від шведської телекомунікаційної компанії Telia і поштового оператора PostNord. Коли користувач відкривав лист і переходив за посиланням, комп'ютер блокувався, а за те, щоб його розблокувати, здирники вимагали викуп. Сума не надто велика – 400-600 євро, тож багато користувачів швидко її сплачували. Шведські журналісти отримали доступ до листування кіберзлочинців, що велося російською мовою. За їхніми даними, групою хакерів керували з Санкт-Петербурга.